Впродовж доби 8 лютого 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 7 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ударів по 2 складах боєприпасів, 2 артилерійських засобах та 1 логістичному хабу рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Неспокійно на території рашистського рейху. У Бєлгороді знову оголошували повітряну тривогу, лунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. В Гауперм після вибуху зайнялася потужна пожежа на газопроводі. Повідомляють, що вогонь перекинувся на житлові будинки. Світ виступає проти рашистської агресії. Німецька корпорація SAPSE, що є розробником програмного забезпечення для організацій та надавачем послуг консалтингу, повідомила про закриття доступу клієнтам із РФ до своїх хмарних послуг. Республіка Китай додала 77 найменувань високотехнологічних промислових верстатів до переліку заборонених для експорту до РФ та РБ, аби запобігти використанню цього обладнання для виробництва зброї у війні проти України. Сполучені Штати Америки запровадили нові санкції проти РФ. Вони, зокрема, стосуються 4 юридичних осіб, що не дотримуються цінових обмежень на нафту з РФ, а також імпорту деяких категорій видобутих у РФ алмазів.